Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. Сьогодні учасники 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців проведуть жеребкування. З 10-ї години відбудуться перші чвертьфінальні змагання. Повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Фінальний етап турніру стартував учора у Зарваниці Теребовлянського району. Участь у ньому беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом 16 команд. Захід відбуватиметься на базі колегіуму інтернату «Знамення». Також учора вони вирушили у Зарваницю із Тернополя. Детальніше у сюжеті. 15-річний Амір Бхат, учень 10 класу Одеського економічного ліцею, участь у турнірі бере вперше. Взагалі я готувався завдяки допомоги судової практики в різних країнах. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань стосовно гідності людини і різних соціальних факторів, які впливають на наше життя. Анна Шарба приїхала із Покровська Донецької області. В її команді крила надія. І 5 учасників до турніру філософів готувалась місяць. Цього року дуже цікаві теми. Так, у нас є 14 тем з різних напрямків, але у цьому році можемо виокремити те, що дуже багато тем пов'язані саме з християнськими віровченнями. Більш-менш є також філософські теми. Так, у нас у кожного є свої теми. Ми готували дуже доклади пильно. Так, ми ще вивчали їх, звісно, розробляли дуже багато наукової літератури. Ми постійно сиділи у бібліотеці. 11-класник Андрій Кузьма приїхав з Луцька Волинської області. Готувалися протягом місяця, навіть можливо більше. Клопітка робота. Збиралися на тижнях кожного дня, намагалися задавати один одному питання, обговорювали питання, вчили їх. Навіть зараз, їдучи з Волині до вас в Тернопіль, ми неодноразово між собою проговорювали ці питання, повторяли їх, задавали один одному цікаві якісь можливо запитання, щоб використати їх у бої і надіятися на перемогу. Микита Щербаненко на турнірі представлятиме одеську команду. Каже, опрацьовував 14 тем. До турніру філософів я готувався, звичайно, за класичними філософськими роботами Аристотеля, його «Як і політика» про сім'ю, так і етика про друзів. Також різні думки Канта, Гегеля, Сократа, Платона та інші думки визначних класичних філософів та інших епох, навіть сучасних. І більш того, я брав думки не лише філософів, а і антропологів, біологів, щоб питання, на які я буду відповідати, були розглянуті як можна найбільш із різних точок зору. Про програму 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців розповіла співорганізатор турніру Ганна Зварич. Під час робочого дня, як в кожному турнірі, змагаються дві команди, є визначені питання, як і в турнірі, є доповідач, є опонент, є рецензент, і між собою будуть змагатися, а журі буде оцінювати, ставити бали за кожну відповідь кожній команді. Окрім змагань боїв, які будуть мати учасники, для них ми організували теж насичену відпочинкову програму. Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого організовує квест, банси, а також вечором ватру. Турнір триватиме 4 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Турнір проводять 5-й рік поспіль. Організовує його Міністерство освіти і науки України, Управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. Сьогодні не буде електропостачання у 22 населених пунктах Тернопільської області. У Чортківському районі, у селах Горішня та Вигнанка, світла не буде з 8 до 17 години. З 9 до 17 у Борщівському районі в селі Збручанське. Також з 9 до 17 у Заліщицькому районі в селах Дзвиняч та Попівці. У Збаразькому районі з 9 до 13.00 у селі Бодаки, а з 9.00 до 17.00 у місті Збараж. З 10.00 до 17.00 у Зборівському районі в селах Озерна, Оліїв, Гаї, Ростоцькі. З 10 до 16 у Кременецькому районі на хуторі Фещуки. А з 9 до 17 без світла будуть жителі села Синівці, що на Лановеччині. З 9 до 17 у Монастириському районі в селах Підлісне, Велеснів та Низьколизи. У Підволочиському районі з 9 до 16 електроенергії не буде у селах Сухівці, Дорофіївка, Магдалівка, Тарноруда.
У Підгаєцькому районі з 9 до 17 на хуторі Червень, з 9 до 17 в Шумському районі в селах Підгайці та Піщатинці. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. До 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО зможуть особи, які брали участь в антитерористичній операції, тимчасово проживають на окупованій території або переселилися з неї і тому вчасно не зареєструвалися на тестування. Також до 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО зможуть особи, які за рішенням суду перебувають у слідчих ізоляторах або установах покарання та особи, які мають складати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, але через поважні причини не змогли вчасно зареєструватися, повідомив відповідальний за ЗНО та на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Додаткова сесія розпочнеться 26 червня із математики, 27 червня здаватимуть німецьку мову, 1 липня – французьку мову, 2 липня – іспанську мову, 3 липня – українську мову і літературу, 4 липня – фізику, 5 липня – англійську мову, 8 липня – історію України, 9 липня – біологію, 10 – географію і 11 липня – хімію. Це всі новини випуску. Побачимось уже о 8 годині.